Вам прямо дорогу. Два блока. Сьогодні вранці прикордонникам відділу Черпківка було затримано 6 осіб та 4 підводи, на яких перевозили близько 100 пакунків тютюнової продукції марки «Ашіма» та «Марбле». Сигарети прямували з України в Румунію, а саме за допомогою підвод чоловіки намагалися доправити тютюнову продукцію до кордону, а в подальшому своїм спільникам передати через Україно-румунський кордон. На даний час чоловіки затримані, також проводяться заходи щодо встановлення їх спільників. Відносно сигарет, їх буде після повного перерахунку передано співробітникам ДФС.